Чи найгуманніший – невідомо, але результатами опитування похизувався. Івано-Франківський окружний адмінсуд презентував підсумки оцінювання щодо якості своєї роботи. Дослідження упродовж кінця весни та літа проводили громадські активісти. Загалом опитали майже сотню людей, щоправда, лише відвідувачів суду. Це не є всі громадяни на вулиці, які ніколи не стикалися, може, з роботою суду, а знаходяться в інформаційному просторі відповідному, і не завжди воно є об'єктивне, та інформація, яка існує. І тому ми якраз стояли на позиції в тому, щоб опитати осіб, які спілкувалися і мали якісь дотичні стосунки до судової гілки влади. У підсумку опитування показало, що більшість відвідувачів роботу суду оцінюють на відмінно, а лише 7,8% погано. Серед інших судів області це чи не найліпший результат. Найкраще в окружному адміністративному суді представлений такий вимір якості, як зручність та комфортність. Тобто ми можемо говорити, що відвідувачі суду цілком задоволені умовами, які існують в суді. Так, рівень освітленості, наявність місць зручних для очікування – це все задовольняє наших громадян. Серед пропозицій щодо покращення роботи Феміди респонденти назвали доступний Wi-Fi та створення умов для людей з особливими потребами. А от самі ж судочинці серед проблем називають, зокрема, незручне приміщення. Вулиця Незалежності 46, суд займає не весь. Не все приміщення, а тільки частину. І це все рівно, скажімо, не задовільняє ті всі потреби суду, які сьогодні перед судовою владою і нашим судом, і судовою системою ставить держава. До речі, на основі оцінювання дослідники розроблять спеціальні рекомендації і потім передадуть їх в суди. Далі перевірятимуть, чи втілюються вони у життя. Так само зроблять і у випадку окружного адмінсуду. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.